Як окупанти намагаються тиснути на колектив ЗАЕС і що відомо про підготовку до так званих президентських виборів на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Енергодарі? Поговоримо про це з очільником міста Дмитро Орлов на прямому зв'язку з нами. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитре, що відбувається на ЗАЕС і навколо? Це перше питання і найголовніше, я думаю. Запорізька атомна станція зараз якраз третій рік пішов, як вона окупована. На жаль, і з лютого місяця поточного року військові російські та окупаційна адміністрація заборонили прохід персоналу, фаховому персоналу Енергоатома на територію станції, якщо вони не заключили контракти з Росатомом і не отримали інші російські документи. Тобто, фактично, з лютого місяця персонал станції, який до цього моменту під шаленим і психологічним, і фізичним тиском мав змогу обслуговувати обладнання, то на поточний місяць і з лютого місяця вже поточного року такої змоги немає. І це дійсно така ситуація критична, бо персоналу там катастрофічно не вистачає. І персонал станції, і місто десь близько 80%. Вони виїхали з території окупованого Енергодару. Хтось перебуває в містах-супутниках інших атомних станцій, хтось перебуває там в Запоріжжі, в Києві, в Дніпрі, хтось за кордоном, але місто здебільшого воно пусте. І та проблема саме з персоналом, вона є одною з найкритичніших, бо фахових людей там критично не вистачає. Ті змоги, які там вони чинять стосовно завезення з інших російських станцій персонал, то порівнювати це комплексним кадровим заміщенням не можна, бо там ліцензії відповідні і відповідне обладнання, воно геть різне, навіть якщо проекти однакові. Тому з цим також є величезна проблема. Проблема відсутності кваліфікованого персоналу в достатній кількості для того, щоб керувати станцією. Чи робить це, чи наближує це екологічну можливу катастрофу на станції? Взагалі окупація станції і те, що роблять з Енергодаром, з атомною станцією, з персоналом окупанти, воно ніяк не покращує ситуацію з ядерною та радіаційною безпекою. І, як заявляє Енергоатом, що ризики вони з кожним днем, з кожним місяцем окупації вони збільшуються. І до чого може призвести ця поведінка окупантів, ми можемо тільки здогадуватись. І до цього моменту ми сподівалися на той персонал, який ще міг хоч якось обслуговувати, хоча його також не вистачало. А зараз взагалі ситуація геть критична. Тоді запитаю, наразі чи залишається в нормі радіаційний фон в районі станції? Радіаційний фон зараз, за весь період окупації, він не підвищувався, тобто він відповідає природньому. Є фахівці, які заміряють в достатній близькості на підконтрольній території України радіаційний фон постійно, і він зараз в межах норми. Угу. Я усвідомлюю, що наступне запитання, напевно, до розвідки, але, можливо, ви зможете щось сказати, чи є якась інформація, можливо, чутки, чи щось щодо планів, можливо, ворога влаштувати диверсію на ЗАЕС? Планів по диверсії точно ворог не планує, я думаю, принаймні він не буде про це говорити голос, бо ті злочини військові і цивільні, екологічні злочини, які чинять окупант, вони про них, як правило, не попереджають. І стосовно всіляких там можливостей по диверсіям, ми бачили вже, що атомна станція 8 разів була повністю знеструмлена, і та ситуація критична, яка зараз є з постачанням електричної енергії на станцію для забезпечення роботи обладнання по забезпеченню ядерної та радіаційної безпеки, то це теж є певні такі кроки щодо збільшення можливості виникнення ядерних та радіаційних наслідків саме на території найбільшої атомної станції Європи. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за той час, який ви нам приділили, за цю розмову. І, звісно, за вашу роботу. Це Дмитро Орлов, міський голова Енергодара. Дякую. Дякую.